Вітаю вас на телеканалі «Орбіта» інформаційна програма «Час новин». Четвер, 11 червня, запам'ятається такими подіями. Черговий антирекорд. За останню добу в Україні зафіксовано 689 нових випадків інфікування, в тому числі 23 у Донецькій області. Недовіра керівництву та припинення відвантаження вугілля. Гірники Краснолуманської продовжують добиватись виплати заборгованої зарплати. З 5 до 10 навіть у вихідні. Через літню спеку Покровськ переходить на погодинну подачу води. Модернізація та створення потужної і сучасної бази з підготовки інженерних кадрів. У ДОННТУ відкрили міжкафедральну лабораторію мехатроніки. Дотримання правил дорожнього руху та безпека на дорогах. Поліцейські з усієї області перевіряють покровських водіїв. Для абітурієнтів з непідконтрольних Україні територій стартувала вступна кампанія. Цьогоріч вітчизняні виші приймають заявки і від кримчан. У Мирнограді представники незахищених категорій населення отримують продуктові набори, придбані за кошти з обласного бюджету. У селищі Новаторщі у Мирнограді відкрилась нова діалогова платформа. Ідея її створення належить громадській організації «Портал Пошук». За даними Центру громадського здоров'я, на ранок 11 червня підтверджено 29 070 випадків COVID-19. З них 13 141 пацієнт одужав, 854 померли. Впродовж останньої доби лабораторно підтверджено 689 інфікувань. На Донеччині зафіксовано 269 випадків COVID-19. По області лабораторно підтверджено вчора 23 випадки, з них 21 у Слов'янську. Це коло контактних осіб, фактично найближчих родичів працівників підприємства, де був спалах хвороби. Вже озвучував цю інформацію, ще раз повторю. Підприємство займається виготовленням ізоляційних матеріалів. Наразі воно призупинило свою діяльність до нормалізації ситуації із захворюваністю. Павло Кириленко наголосив на тому, що лабораторія у Слов'янську за підтримки уряду Німеччини наростила потужності і тепер може виконувати в середньому 200 тестів на добу. Також Павло Кириленко розповів, що вирішено гостре для породіль Донеччини питання – видача бебі-боксів. Вчора мною було підписано розпорядження про виділення з обласного бюджету 46,2 мільйонів гривень. І тому жінки, які народили дітей з 1 вересня 2018 року по 31 грудня 2019 року, по кількості це 14 200 осіб, отримують грошову компенсацію за неотримані бебі-бокси. Монетизоване відшкодування бебі-боксів складатиме 3250 гривень на дитину. Гірники Краснолиманської продовжують добиватись виплати заборгованої за півроку заробітної плати. Сьогодні шахтарі створили страйковий комітет, який прийняв рішення про недовіру нинішньому керівництву підприємства, а також припинення відвантаження вугілля. Всі подробиці в сюжеті моїх колег. Відкрита прохідна. На території шахти багато людей та правоохоронців. В холі АБК також скупчення. Звичні фрази про заборгованість, втомленість від безтями і безнадії. Будемо відстоювати свої гроші. Нам 7 місяців вже не платять заробітну плату. Уголь все уходить, а грошей немає. Не змогли витерпіти. Сім'ї голодні. Все. Я не представляю, вообще, як можна було до тих пор терпіти це все. Уже це останній відчайний крик, як говориться. Протестувальники створили страйковий комітет, який висловив недовіру діючому керівництву шахти, призупинив видобутку та відвантаження вугілля. В якості групи підтримки до краснолиманців приїхали гості з Волині і розповіли про свій досвід наведення ладу на вугільному підприємстві. Приїхав на Краснолиманську очільник обласної поліції Микола Семенишин. Правоохоронець поспілкувався з протестувальниками та представниками керівництва копальні. Заступник генерального директора з капітального будівництва Анатолій Руденко детально розповів про те, як жило підприємство і як існує зараз. Наш основний потребитель – це компанія «Центренерго». Вона почала покупати вугілі російські. Мало того, заходила електроенергія, опять же, з території Російської Федерації і з Білорусі. Ті ж самі ТЕС не працювали, уголь не зжигався на теплоелектростанціях. Внутрішній ринок продажу вугілля на Україні був розрушений. От та ситуація, яка зараз складається на нашому підприємстві, на сусідніх підприємствах, основна причина – це та, яку я назвав. Просто повністю обрушився ринок продажу вугілля внутрі України.
А ще заявив про те, що протестувальники, принаймні не всі, не є працівниками підприємства. Ті ж, в свою чергу, говорили, що кожному шахтареві потрібна заробітна плата, тому налаштовані боротись за свої права до останнього. А їхні волинські друзі на підтвердження серйозних намірів навіть розбили намет. Як тільки розпочалась спека, мешканці Покровська відчули перебої з централізованим водопостачанням. І чим вище піднімається стовпчик термометра, тим менше води у кранах. Тож, аби стабілізувати ситуацію, водоканал вимушений запровадити погодинну подачу води. Відсьогодні покровчани знову згадали, як це – жити у режимі погодинної подачі води. Тепер, навіть у вихідні, вода у кранах з'являтиметься вранці та ввечері з 5 до 10. Директор Покровського водоканалу Володимир Хижняк говорить, такий крок вимушений. Адже через спеку і величезний розбір води її місту критично не вистачає. До того ж, 2016 року вода до нас надходить по одній гільці Південно-Донбаського водогону. Адже друга, поблизу Авдіївки, досі не відремонтована. Совпало от приход такої жари, неймовірно, з висадкою, як це не парадоксально, розсади в місті. Може, для кого-то прозвучить не дуже убедительно, але виходить так, що ми дуже остро реагуємо на висадку розсади по місту. Моментально збільшується розход води по місту, ну, і процентів і на 20, і на 30. А тут получается так, тут и рассада, тут и сразу пришла такая жара. Мы сразу начали увеличивать подачу на город, а ее не хватает. Мы начали еще увеличивать, подготовили новые графики подачи воды, отвезли в компанию «Вода Донбасса» и услышали о том, что у них нет просто технической возможности обеспечить. За словами керівника, до спеки Покровську вистачало близько 17 тисяч кубометрів води на добу. Зараз же витрачається понад 20, тому на всіх і не вистачає. Володимир Хижняк сподівається, що погодинне постачання забезпечить водою всі частини міста. Якщо мікрорайони, допустимо, взагалі ніяк не відреагували, скажімо, ніяк не пострадали від того, що на город подається вже менше кількість води, так как насосные работают 24 часа в сутки, и все нормально. Но есть же районы в городе, которые уже трое суток в чайник не имеют возможности воды набрать. Это и Первомайка вся, и со Степной, с улицы, с братьев Климовых, и сама улица 1 мая. Это и так называемый в народе Дурняк, это последние улицы западной части города. Это центр города весь, это и Лихачева, и проспект, и Социалистическая, и Колосова. Поэтому для того, чтобы как-то все-таки справедливо распределить то количество воды, которое мы в состоянии получить на город, мы решили так, что по 10 часов, но так, чтобы хватало всем. Володимир Олексійович також зауважив, що від такої погодинної системи страждає і саме підприємство. Адже частину роботи доводиться виконувати в ручному режимі, а постійні гідроудари сприяють частим поривам водомереж. Але іншого виходу керівник поки не бачить. Не пов'язує також перехід на погодинне водопостачання із економічною діяльністю підприємства та боргами, які воно має. Условия договоренности, которые были на конец 2019 года, обеспечивать определенную сумму проплаты, мы незыблемо придерживаемся этих договоренностей и обеспечиваем то количество проплат, которые мы пообещали руководству областной дирекции компании «Вода Донбасс». Скільки покровчани отримуватимуть воду погодинно – невідомо. Керівник водоканалу сподівається, що підуть дощі, розбір води стане меншим, і тоді, можливо, вдасться повернутися до цілодобового водопостачання. Підготовка висококваліфікованих фахівців – це не тільки надання теоретичних знань, але й практичний досвід. І відкриття сучасного майданчика на базі навчального закладу технічного спрямування набуває особливої актуальності в умовах промислового регіону. Сьогодні в ДОННТО відкрили модернізовану міжкафедральну лабораторію мехатроніки. У Донецькому національному технічному університеті розпочато міжнародний проект «Енергоефективний цифровий університет для промоції технічних інновацій», що фінансується Європейським Союзом. Його мета – провести заходи з енергоефективної модернізації, цифровізації та впровадження технічних інновацій. І сьогодні у виші відбулось онлайн-відкриття модернізованої міжкафедральної лабораторії мехатроніки. Це оновлення, модернізація, створення нових сучасних лабораторій, освітніх і наукових лабораторій в Донецькому національному технічному університеті,
що посилить наші переваги, наші вже і так досить сильні сторони, як великого потужного технічного вузу в Україні, і дозволить розгорнути на базі нашого університету інноваційний центр у нашому регіоні. Таких мехатронних станцій в Україні всього дві. Одна у Дніпровській політехніці, друга в ДОННТУ. І важливість такої інновації підкреслили присутні на презентації науковці та студенти. Сучасний ринок праці на сьогодні – це дуже конкурентний ринок. І обличчя університету – це не просто глибоко теоретично підготовлений випускник, фахівець. Це людина, яка має практичний досвід. І само собою, що для мене, як для декана технічного факультету, першочергова задача є як можна сучасніше, перспективніше оснастити кафедру мого факультету. Ми, як студенти, почали програмувати, навчатися на цьому. І це має велике значення, тому що зараз всі производства автоматизуються. Ми отримуємо навики роботи на них і в подальшому можемо програмувати великі производства. Студенти ДОННТУ вперше познайомилися з таким обладнанням на змаганнях Interpipe Tech Fest та Mechatronic Battle, у яких вони брали активну участь. Проєкт «Енергоефективний цифровий університет для промоції технічних інновацій» у ДОННТУ триватиме до 2021 року. Він включає багато заходів як енергоефективного та наукового характеру, так і реалізацію молодіжних інноваційних проєктів. Його загальна сума – майже 900 тисяч євро, в тому числі співфінансування від університету – 90 тисяч євро. Партнером в реалізації виступила і Покровська міська рада. Це ще не всі новини випуску. У другій частині програми ми розкажемо про те, що поліцейські з усієї області перевіряють покровських водіїв. Для абітурієнтів з непідконтрольних Україні територій стартувала вступна кампанія. У Мирнограді представники незахищених категорій населення отримують продуктові набори. У селищі Новатор відкрилась нова діалогова платформа. Літня спека – справжнє випробування для водіїв. Близько 3-ї години дня на дорозі Гришине-Покровськ сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажівки та двоколісного транспортного засобу. Закипіла машина, став, включив аварійні сигнали, збрасував температуру, поки це саме, 5. Слышу удар ззаді. Каже, я нагнувся. Не видел машину. Я не знаю, как он мог не видеть. Больше я ничего пока не знаю сказать. Твой резы был? Сколько ему років? Да молодой, я не знаю, сколько ему лет. Я ему сразу аптечку нарастил, лопот начал перебинтовывать. Водій вантажівки за кермом практично все своє життя. Сьогодні з вантажем прямував з Білицького. На питання, як постраждалий міг не помітити велику автівку на узбіччі дороги, і сам не має відповіді. Наразі триває слідство. Травмований велосипедист каретою швидкої доставлений до Покровської лікарні інтенсивного лікування. Загалом, з початку року в Україні сталося більше 11 тисяч дорожньо-транспортних пригод, в яких загинуло 280 осіб і майже 1500 травмувались. Невтішна статистика і в нашому регіоні. За 5 місяців скоєно 110 ДТП, в яких 4 людини загинули і 13 травмовано. Попередити аварії на дорогах. З такою метою у найближчі дні проводитиметься оперативне відпрацювання. Були встановлені за нарушення пункту 2.3В «Право дорожнього рухання». Вы не пользуетесь ремнями безопасности почему-то. Почему вы не пользуетесь ремнями? Забыли вы, да? В першу чергу попередити та вберегти, а також роз'яснити водіям, що дотримання правил дорожнього руху допоможе вберегти життя та здоров'я. Така мета відпрацювань, що проводяться у ці дні співробітниками обласної поліції на території, яку обслуговують покровські правоохоронці. Бо як не прикро, але саме у нас ДТП стаються частіше, ніж в інших містах області. Мета відпрацювання – це зниження дорожньо-транспортних пригод, а також профілактика вуличної преступності. Також на територію Покровського кущу прибуло 7 нарядів з різних підрозділів ГУМП відділів поліції Донецької області. Екіпажі поліції працюватимуть на нашій території кілька тижнів. Охоплять весь регіон – Покровськ, Мирноград та населені пункти району. Правоохоронці зазначають, найчастіше водії порушують наступні правила дорожнього руху.
Нарушение правил пользования ремнями безопасности, нарушение правил проезда перекрестка, грубыми нарушениями, то есть обгон и так далее. Проезд через железнодорожные переезды, нарушение сплошной линии дорожной разметки. А также разговор по мобильному телефону, естественно. Да. Всього ж за добу відпрацювання співробітники поліції вже склали 7 протоколів за статтею 130 Адміністративного кодексу України «Керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння». Почали роботу освітні центри для абітурієнтів із непідконтрольних Україні територій – Крим, Україна та Донбас, Україна. Через них абітурієнти з тимчасово окупованих територій можуть вступити в українські виші та профтехнікуми за спрощеною процедурою – без ЗНО, українського паспорту та атестату. Працює такий центр і при Донецькому національному технічному університеті, що розташований в Покровську. Освітні центри для потенційних абітурієнтів, які наразі перебувають на непідконтрольній території, працюють в Україні з 2016 року. За цей час кількість студентів, які скористалися процедурою спрощеного вступу, суттєво збільшилася. Приміром, у 2016-му таких вступників було менше 1 тисячі, тоді як зараз їх вже майже 2. Лише до ДОННТУ минулого року подали заяви 84 абітурієнти з окупованих територій. А цього року послугами освітнього центру можуть скористатися і абітурієнти з Криму. Центр передбачає допомогу заявникам, які мешкають на цих територіях, при вступі до закладів вищої освіти України. В цьому році центр буде працювати з 9 червня по 23 жовтня. Заявники можуть звернутися безпосередньо до центру особисто або за допомогою електронної пошти написати запитання, які їх турбують. І співробітники приймальної комісії і освітнього центру будуть сприяти у вирішенні питань, пов'язаних саме зі вступом. Не дивлячись на те, що освітній центр працює лише другий день, вже надійшло 5 заяв. І найчастіше питання, які наразі турбують майбутніх студентів – непрацюючі контрольно-пропускні пункти. Не буде пропускного режиму відновлено, і вони не зможуть вчасно виїхати на ЗНО і його скласти. А друге найчастіше питання – це що робити, якщо я погано склав або не склав зовнішнє незалежне оцінювання. Не менше питання пов'язані з оформленням документів та подальшим навчанням. Зазвичай це от переживають, яким чином вони дістануться, що робити, якщо вони не встигнуть вчасно, і як буде проходити безпосередньо їх атестація. Це для осіб, які не мають державного документу про освіту. Через освітні центри можна вступити без ЗНО, українського паспорту та атестату. Однак, якщо вступник має український атестат чи складав ЗНО, але з певних причин хоче скористатися спрощеною процедурою вступу, то він може це зробити. Діти, які мешкають на тих територіях, які проживають, вони не мали можливості отримати повноцінну якісну освіту, і вони можуть вступати за результатами зовнішнього незалежного оцінювання або за результатами вступних іспитів безпосередньо в закладі освіти за їх вибором. Тобто комбінації можуть бути за вибором вступника. А також це особи, які не мають свідоцтва про повну загальну середню освіту державного зразка, вони можуть звернутися до центру, пройти державну підсумкову атестацію з української мови і історії України, отримати документ державного зразка про повну загальну середню освіту і вступити до українського вишу. Важливо, що вступивши через освітній центр, жителі окупованого Донбасу та Криму зможуть отримати диплом, який визнаватиметься в Україні та світі. Детальна інформація про те, які документи надавати та як звернутися до освітнього центру, є на офіційному сайті Донецького національного технічного університету. Донецька обласна державна адміністрація виділила майже 13 мільйонів гривень на продуктові набори незахищеним верствам населення на період карантину. Всі кошти спрямовуються у якості субвенцій бюджету міст, районів та об'єднаних територіальних громад. На них придбано майже 31 тисячу продуктових наборів. Отримують їх наразі і багатодітні родини Мирнограда. Як і інші населені пункти Донеччини, Мирноград також включився в програму забезпечення продуктами харчування пільгової категорії населення від обласної державної адміністрації. Так, Мирноградський відділ у справах сім'ї, молоді та спорту опікується багатодітними родинами. Відділом сім'ї, молоді та спорту Мирноградської міської ради шляхом тендеру було придбано 182 продуктових набору для видачі їх багатодітним сім'ям.
кожному наборі різні крупи, борошно, цукор, консерви, олія, чай та солодощі. Вартість одного – майже 400 гривень. Родина Дениса та Лілії Терещенків виховує 7 діточок. Тато працює гірником на шахті «Центральній», мама – домогосподарка. Враховуючи затримки із виплатою заробітної плати на вугільному підприємстві, допомога продуктами харчування як ніколи на часі. У нас 7 діток, 4 дівчатки, 3 мальчики. Огромне спасибо вам за таку допомогу. Така допомога реальна, особливо, коли зарплату задержують. А от Вікторія Белясник сама виховує 8 дітей, 6 синів і 2 донечок. Зрозуміло, що такій великій родині продуктові набори завжди в нагоді. Дозвольте від Донецької облдержадміністрації вручити вам усі продуктові набори з метою, скажімо так, допомоги в цей непростий час епідемії, щоб ви якомога менше виходили з двору, проводили більше часу зі своїми дітьми. Ну, звісно, допомога так завжди добре. Ну, прокормити діток дуже складно, але ми стараємося. Рада допомозі і Тетяна Антощук. У її родині 5 дітей. Старший син вже закінчив вуз і працює вчителем музики в іншому місті. Жінка каже, важко підіймати діточок самі, тому будь-якій допомозі дуже рада. Зараз в такий дуже складний період у нашій країні взагалі, що вийти невозможно, а от це от дуже так нам потрібно. Наразі тривають закупівельні процедури для формування продуктових наборів і у міському територіальному центрі. Допомога невдовзі буде надана і його підопічним. Ведеться тендерна процедура нашим Мирноградським територіальним центром на суму 240 тисяч гривень. Це около 600 чоловік, які отримують ці продуктові набори. Хотілося б сказати, що це фінансування йде за счет Донецької облдержадміністрації. Поблагодарити наше руководство нашої адміністрації за цю дійсну допомогу. От совместними усиллями облдержадміністрації, місцевого бюджету, тому що ми перед майськими праздниками теж таку акцию проводили, мы сможем помочь вот нашим жителям, которые оказались в сложных обстоятельствах. Нагадаю, всього на придбання продуктових наборів для незахищених верств населення на період карантину Донецькою обласною державною адміністрацією було виділено більше 13 мільйонів гривень. У селищі Новатор, що у Мирнограді, відкрився новий суспільний простір. Організатори назвали його діалоговою платформою, бо кожен може сюди прийти, зробити каву або чай та поспілкуватися на різні теми. Ідея створення платформи належить громадській організації «Портал Пошук». Більше про все розповість Олена Кановець. Перше, що впадає в око в новій діалоговій платформі на Новаторі – це абсолютно незвичайний для такого місця інтер'єр. Красива сучасна кухня, піч та духова шафа, поруч посудомийка. Чому обрано саме такий дизайн, організатори пояснюють так. За столом ми завжди, коли споживаємо їжу, ми навколо себе збираємо тих людей, з якими нам комфортно. І через це ми зробили такий проєкт, який у нас так і називається «Діалоговий простір», центром якого є кухня. Ми можемо тут готувати, тут можуть готувати будь-хто з мешканців мікрорайону. Місце, де абсолютно усім буде комфортно. А саме такою є діалогова платформа, вже має сучасне обладнання. Про це подбали і організатори громадської організації «Портал Пошук», і благодійники. Проект реалізовується при фінансовій підтримці ЮНРПП, а також при підтримці місцевого міського совету і внеском громадської організації «Портал Пошук». На відкриття закладу завітали друзі та однодумці громадської організації. Ми з Андрюшою давно вже знаємо друг друга і дружимо. Я желаю йому взагалі, щоб молодь відсюди не вилазила, щоб от ця молодь, яка живе на площадці, яка, знаєте, відділений такий кусочок нашого міста, яким нікуди піти, щоб вони знайшли себе тут, щоб вони творчески розвивались. Майже всі роботи в колишньому складському приміщенні виконали власними руками юнаки та дівчата громадської організації та родина Андрія Кондратєва. Найближчим часом тут повністю завершають ремонтні роботи та встановлять необхідну техніку. Ну а поки молодь насолоджується смачною кавою в новій домівці. Це місце, як мінімум, дасть нам час і місце, де ми можемо провести своє час, тому що у нас на площадці взагалі мало місць, де можна взагалі
типа посидеть, там пообщаться. Здесь будет весело очень, типа игры, все такое. Вот. Это все равно круто получается. Раньше собираться в школе было не очень удобно, все время, ну, как-то не получалось, или, ну, еще что-нибудь, директор не разрешал. А сейчас будет намного удобнее, и, думаю, будет интереснее, чем даже в школе. Вон проектор есть, еще куча всего, кухня. Засновник та голова громадської організації «Портал Пошук» Андрій Кондратів – місцевий мешканець. Багато років працює у 8-й школі вчителем історії. Він краєзнавець, археолог, розвиває туристичний гурток та автор багатьох масштабних соціальних проєктів. Андрій Вікторович зізнався, що планів має ще чимало. Ми анонсуємо новий проєкт, який буде називатися «Відповідальне татівство». Ми започатковуємо його в місті Мирнограді, звертаємося, маючи таку нагоду, до всіх відповідальних татів, а я вважаю, що відповідальних татів в нашому місті, в Покровську і в районі велика кількість. Долучайтеся до наших проєктів, давайте разом будемо виховувати дітей і давайте зламаємо стереотип, уявлення про те, що жінки більше виховують дітей, ніж чоловіки. Ще одним із компонентів цього проєкту будуть совмісні сімейні походи на байдарках, для того, щоб знаєте, через дух вот этого приключення, как бы там об'єднуватися. Ну, не знаю, у нас виходить об'єднатися через приключення. Хочемо поширювати свій досвід і надалі на інших людей. Відкриття подібних публічних просторів новітнього формату створює більш комфортні умови для дозвілля мирноградців. А ще подібний підхід об'єднує городян у прагненні до нових звершень та культурного розвитку. На цьому в мене все. Зустрінемось з вами завтра, як завжди, о 19:30 на телеканалі «Орбіта». До побачення.